Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко і сурдопереклад Оксана Фіновська. А говоримо сьогодні про те, чому хмельничанам важливо сортувати сміття. За статистикою, одна людина щороку стає джерелом 400 кілограм сміття. Родина з чотирьох чоловік 1600 кілограм сміття продукує за рік. То чому важливо сортувати сміття, як це зробити для того, щоб зупинити цей потік? Сьогодні ми запитали у громадськості і пані Інни Куцькі, заступника начальника управління з питань екології та контролю за благоустрою міста, та Степан Кушнір, голова громадської організації Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Доброго дня сьогодні в нашій студії. А в наших глядачів я хотіла також би запитати, чи ви сортуєте сміття. Якщо так, телефонуйте також до нас на ефір, долучайтесь до розмови. Номера телефонів бачите на екрані. Отож, шановні, давайте почнемо з головного питання. Чому ж це важливо? По черзі, пане Степан, з вас почнемо. Зазвичай я озвучую спочатку таку цифру, яка людей проводить до тями, що 7% території України – це території, де є сміттєзвалище, де повністю забруднена ділянка і яка не придатна до життя. 7% території. Це як маленька область. Це рівноцінно окупованим територіям, які зараз є, да, там, спірними такими. І коли ми тільки так подумаємо, а яка причина того всього? Ну, хто це? Прибульці, москалі, євреї – це люди, це ми, це ті, хто тут живе. І виходить так, що ми в спадок передаємо наступним поколінням на щось хороше, елементарно якусь проблему, яку треба вирішувати. Сміття – це реальна проблема, яка торкається всіх тих людей, які проживають на дотичних територіях біля сміттєзвалищ. Це впливає на рівень води, це повітря, це низка інших проблем. Це про проблеми. Але з іншої сторони, це і можливості. Тому що сміття – це гроші. І якщо ми навчимося переробити сміття, то ми акумулюємо цей ресурс в гроші, в робочі місця і посилення економіки. Тому наша дискусія буде, думаю, з двох парадигм. З того, що це є проблема, і з того, які можливості з того можна брати. Чудово, пані Інна. Місто Хмельницький, ми знаємо, що обласний центр, і, звичайно, проблема поводження з відходами тут надзвичайно важлива. Це знають всі, і для того, щоб щось робити, спробували при кожній владі щось починати робити. Але посилаємося і на законодавчу базу, на те, що вона не врегульована, і на якісь неможливості взагалі, тому що ніхто цього не робить. Але в цьому році, за розпорядженням міського голови, створена ще в минулому році, створена робоча група, яка визначена якимось чином провадити цю і систему роздільного збирання. Я говорю зараз про небезпечні відходи в складі побутових, адже законодавством нашим визначено, що цим має перейматися органи місцевого самоврядування. І взагалі до закону України про відходи додали 32 статтю, яка визначає, що повинно бути сортування, і з 1, як ми знаємо, січня 2018 року треба відсортовувати всі відходи, які можна переробляти, які як вторинну сировину. От наразі в нас встановлені в місті вже протягом 4 років невелика кількість контейнерів, це 62 контейнера під скло і 58 під пляшку. Звичайно, цього замало, але таким чином спочатку так, вчимо людей хоч трішки сортувати це сміття. І можу вам запевнити, що з наступного року буде працювати така програма. Зараз також програма ця визначена робочою групою, да, поводження з твердими побутовими відходами, і в якій буде розділ і сортування оцих небезпечних відходів. От, і будемо спочатку навчати людей сортувати, щоб менше кивати на законодавство, навіть якщо цей закон і запрацює, в чому всі експерти мають сумнів, тому що самим законом не передбачена послідовність, як це робити. Ну, тобто статтю додавали, що це треба робити, а як це робити, яким чином? Для того ми сьогодні в ефірі, ми сьогодні будемо намагатись все ж таки випрацювати цю структуру і дати відповіді хмельничанам, що ж робити зі сміттям. А чому це важливо, ми також запитали в екологів. Давайте подивимося у сюжеті, що нам відповіли. Сьогодні змінюється державна політика в галузі охорони навколишнього природного середовища, і в тому числі, як її гілка – це збір, переробка, утилізація відходів, побутових відходів, значить, і сміття по-народному. В нас в Україні дещо дуже мала історія охорони природи.
І з першими охороняли водні ресурси, підземні води, далі атмосферне повітря. І от зараз, тільки зараз, лише зараз ми доходимо до гострого питання сміття, яке вже займає дуже великі площі, дуже великі території. І, на щастя, можна сказати, що Україна підписала угоду з Євросоюзом, який має дуже чітку політику відносно відходів. І ми зараз маємо реалізувати вже цю політику європейську. От. І вона починається з того, що сміття потрібно сортувати. Це має бути пропаганда. Коли нам доказували, що неможливо, люди не будуть сортувати, я пам'ятаю, ми в одній передачі якось так заявили до міської ради, хоча б спробували поставити оці баки, а там далі буде видно. І люди почали сортувати, не всі і не зовсім з охотою, але сортування було. Скажімо, сьогодні є проблема, є така теорія в світі, і вона, я відчуваю, в Україні так само, що охорона навколишнього середовища, в тому числі сміття, залежить від добробуту населення, від соціального становища громадян. Чим вищий соціальний рівень, прибутки громадяни живуть щасливо, вони, їм хочеться щось зробити приємне, корисне, і вони залюбки сортують всякі відходи, що ми бачимо на західних державах. Чим нижчий соціальний рівень, пропадає бажання на якесь сортування, пропадає бажання зберегти навколишнє середовище, і навіть можуть вирубати особливо цінні дерева, якщо треба обігріти оселю, а коштів на інші види палива не вистачає. Ми продовжуємо нашу розмову, а телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання або хочете своїм досвідом поділитись, то телефонуйте до нас, приєднуйтесь до розмови. Отож, шановні, ви погоджуєтесь з думкою експерта, яка тільки що була? От пан Юрій прокоментував про те, що, скажімо, стан заможності країн напряму залежить до того, наскільки люди готові сортувати. Але скажу інше, що крім того, чим більш заможніша країна, та, вона сортує, але чим більше можна країна, тим більше вона генерує сміття. Якщо порівняти Україну з іншими країнами, там Штати, будь-яка країна Європейського Союзу, ми побачимо, що тенденція позитивна. Тобто ми виробляємо менше сміття. І нібито, якщо брати статистику, то ми там лідери і фаворити, да, там, і все гаразд. Але це зумовлено тим, що ми не сортуємо, ми не переробляємо, а ми просто елементарно менше споживаємо продуктів. У нас менше грошових ресурсів, щоб їх купувати. Дякую, пані Інна. Я знаю, що у вас, окрім того, що є своя думка, так ще є й інформація, скільки ж сміття, якого ми генеруємо. Прошу. Так, міською радою замовлений був проєкт такий визначити морфологію відходів, що входить в самі побутові відходи, і завершили вже цю роботу. І ми знаємо, що приблизно 45% у нас йде органічних продуктів. Специфічно для міста Хмельницького це в нас тканини. У нас дуже багато цехів швейних, і ми маємо велику кількість відходів, до 10% відходів тканин. Приблизно по 10% у нас йде папір і скло з керамікою. Ну, ми розуміємо, що навіть якщо ми будемо відбирати, ми відбираємо папір. Наразі зараз працює на полігоні сміттєсортувальна лінія, приватне підприємство «Рециклінг Поділля», яке забирає в міста і ПЕТ-пляшку, і скло, і відсортовує відходи, і сплачує певний відсоток на розвиток інфраструктуру спецкомунтрансу. Вони відбирають ці відходи приблизно 1%. Це якщо ми, наприклад, 280 вивозиться щодня 280 тонн відходів за добу, то приблизно до 3 тонн відбирається цей вторсировини. Це пластик, скло і метал. Але ми розуміємо, що треба вчити людей не просто відсортовувати їх, а як сортувати, тому що ми не привчені до того, що, наприклад, пляшку від молока потрібно пластик мити. Потрібно мити, чи потрібно спресувати ту пляшку від води. Всі забруднені відходи, вони не відбираються як вторсировина, вони йдуть поки що на полігон. І тому в першу чергу стоїть задача, що виділити кошти на освіту, на те, щоб навчити людей, що відсортовувати і як відсортовувати. Але от ми зараз з вами говоримо, можливо, хтось дивиться і думає, все, я починаю сортувати сміття. От давайте змоделюємо ситуацію. Звичайна родина, мама, тато, діти, є в них сміття. Як його в родині зробити цей правильний процес, щоб його сортувати? От яке сміття потрібно сортувати, як і куди його потім можна там діти? Ну, дозвольте, мабуть, я перше скажу, тому що я, ну,
думаю, що треба зараз сортувати те, що в нас дійсно збирається. Я повертаюсь до небезпечних ускладів побутових. Це лампочки, батарейки, відпрацьовані ртутмісні термометри, пластик і папір. Це те, що ми здаємо і відправляємо. Як правило, метал чи оргтехніка поступає дуже мало на полігон. Люди його не викидають або зберігають, або здають комусь. Тому ні в якому разі не можна викидати ті ж нерозбігаючі лампи, компактні лампи, які містять ртуть. Не можна викидати батарейки, вони надзвичайно шкідливі, вони малий відсоток мають сміття на полігоні, але шкоду, яку вони приносять, 50% всіх токсичних речовин – це від побутових батарейок. От. І тому, що можна зараз не викидати, це відкладати батарейки, лампочки. Наразі працювали два рази в рік пункти мобільні, зараз вони будуть працювати по цій програмі, коли вона запрацює щомісяця в кожному мікрорайоні. Планується, що буде мобільний пункт, де, наприклад, перша субота кожного місяця мешканці там певного мікрорайону будуть знати, що це їх день, і вони можуть суботу і неділю, не в робочий день, а в будній день принести, здати такі відходи. Ну і, звичайно, як я вже говорила, пластик і папір також можна відбирати і не кидати це в сміттєві баки, а в спеціальні, де вони встановлені. Дякую. Я маю дві репліки. Одна торкається того, як ми це можемо робити вдома, а друга – це те, як це роблять люди в Україні і чому це працює вже не без очікування законодавства, інфраструктури і чогось іншого. Так, рекомендації. Перше. В принципі, якщо ми проаналізуємо, подивимося на пункти прийому вторсировини, вона присутня і в Хмельницькому, і в всіх районах, тобто вона є. І люди приймають і пластик, і пляшку, і пакетики навіть, да, і папір, і скло. Тобто, перша рекомендація – просто проаналізуйте, де на вашому районі є такий пункт прийому. Але він має бути таким, щоб вам було по дорозі або на роботу, або в школу, щоб це не займало вас окремо час, тому що ми розуміємо, що це економічно можливо буде навіть і невигідно їхати кудись здавати, тому треба, щоб воно було просто по дорозі. Перша рекомендація практична, і це із досвіду, тому що ми також цим займаємося і сортуємо. Друге, визначити місце в себе вдома, ну, в квартирі буде складно, де ви сортуєте і збираєте це сміття. Треба, звісно, декілька баків, які будуть відокремлювати і папір, і пляшку, педпляшку. І пані Інна сказала слушне зауваження про те, що пляшку треба зминати, тому що вона займає повітря в пакетику, да, там, і якщо ми її просто елементарно сплюснули, да, там, ножками потоптали, то таких замість однієї можна 10 всунути в бак. Чому це важливо? Тому що навіть коли ми викидаємо в смітник, то вона забирає певний об'єм, да, там, і це все про економіку наших грошей, які ми сплачуємо податки. І інше – це також скло. Тобто в квартирі, як казав, що буде складно, але якщо є у вас будинок, то тут можна ще і збирати органічні відходи, які можна компостувати. І тут я перейду до прикладу того, як це роблять діти. Елементарно, семикласники в школі в місті Києві зробили проект Компола. Зібрали гроші просто спільно коштом, сказали про свою ідею, і люди їх профінансували, і вони за рік органічного відходу, який столовий, де там іде там картопля, там інші недоїдки, вони його компостують, також додають до цього компосту листя, яке вони не спалюють, а також в компостер кидають. Компостер – це така елементарна, да, там, бак, де воно перегниває, процес такий йде його переробки. І вони туди додали потім ще каліфорнійський хробак, це хробак, який, да, це переїдає, і в підсумку вони мають біогумус. Супер корисну речовину, яку додають, коли висаджують якісь квіти біля школи, підсипають до дерев, які потребують поживлення. Вони із проблеми реально роблять класні практичні речі. Але що важливо, це роблять діти. І коли дорослі люди кажуть, ну добре, там, нас немає інфраструктури, я їм проводжу такі приклади. Це роблять діти. Інший приклад, це вже Хмельницький, 13-та школа, мікрорайон Лєзнєва. Супер-класна команда на чолі з Тамарою Газдою. Вони вже почали робити дуже цікаві річ, яка поширилась всією Україною. Це папероїди і пластикоїди. Просто в школах встановили такі контейнери, вони якось їх прикрасили тематично мордочками, і дітям цікаво кинути цей папірець в цю, да, там, пащу папероїда, тому що це вже якась гра. Хто назбирає більше паперу? Але в такій грі вони назбирали за рік близько 3000 кілограм такої продукції, здали і облаштували за ці кошти екохаб. Такий екопростір, де діти мають змогу провести цікаво дозвілля на перерві, використати якийсь Wi-Fi і просто побачити якісь поради екологічні на стінах цього екохабу. Це просто, аби було бажання. Тобто,
Переробка сміття – це індивідуально виклик для кожного. Це ми не говоримо про якісь там складні реформи, це те, наскільки ми свідома нація і наскільки ми готові дійсно елементарно під себе не смітити. Тому що коли я чую від поради, там, да, там, як реформувати країну від людей, які просто елементарно не можуть там, обгортку від цукерки донести до смітника, і потім кажуть, ну я ж не доніс, тому що немає там баків. Нічого, береш карманчик і несеш далі. Тобто це базовий рівень, і питання сміття для мене це є фундаментом. Якщо ми навчимося цьому, то тоді інші реформи підуть ось так. Скажіть, а немає у Хмельницькому такої програми, до прикладу, щоб людина могла там зайти і побачити карту, де які, до прикладу, де приймають там папір, де скло, де метал чи ПЕТ, і там де можна здати небезпечні відходи? Є? Програми немає, але постійно роздруковки є, листівки інформаційні, де ми в тролейбусах розвішуємо, в школах, коли працюють оці мобільні пункти небезпечних відходів. Наразі хочу сказати, що коли робили морфологію, за 3 дні побачили 2 батарейки в смітті. Це дуже важливо, що ми їх за 3 роки змогли більше 3 тонн здати цих батарейок. Уявляєте, яка кількість не потрапила на полігон. Тобто люди вже знають, вони до нас завжди телефонують, і на сайті міської ради ми розміщуємо, і тобто, з школами працюємо. Принципі, ну, це щодо батарейок і щодо того, як здавати лампочки нерозберігаючі. Крім того, просто якщо ви дружите з інтернетом і поцікавитеся, прийом макулатури, прийом пластику, Хмельницький, да, є безліч варіантів. Я кажу, що в кожному мікрорайоні є такі пункти прийому, їх можна знайти в інтернеті, аби шукати. Аби було бажання. Ну, наразі Степан говорить про те, що кожна людина може в цей пункт віднести. Ну, не так. Всі люди будуть поки що готові там збирати в себе вдома і відносити там певні копійки. Вони досить недорого коштують, наприклад, спресовану ПЕТ-пляшку, щоб її переробити, спресувати, відділити чисто. Це буде десь приблизно від 6 до 10 тисяч гривень за тонну. Цю ідею донести до кожної родини ми поговоримо зараз. У нас є просто приклад хмельничанки. Давайте подивимося у сюжеті, а далі продовжимо. Не заради грошей, а для збереження довкілля. Хмельничанка Лариса Черкезова вже майже рік як у контейнері зберігає целофанові пакети. Бо саме такий підхід вважає правильним для збереження довкілля. Деньги там совершенно смішні. За 2,5 кілограми – це 7 гривень. Тобто на цьому обогатитися не можна. Але все це робиться не ради, звісно ж, обогащення, а просто ради сохранення землі для будущих, для внуків і правнуків. Упродовж року назбирується зовсім трохи за вагою, але багато за обсягом. За приблизними підрахунками пані Черкезової, пакетиками можна було б застелити 500 квадратних метрів землі. Пакети все равно собираются не все, а только чистые мы складываем. То есть 2,5 килограмма, значит, если бы собиралось все, это было бы 5 килограмм. Здати пакети можна ось тут, на пункті прийому вторсировини. Тутешні працівники кажуть, поліетилен потрапляє сюди здебільшого від підприємств. Від споживачів мало, через малу вагу. Основне, щоб вони були сухі, не з м'яса, не жирні такі, не з риби, бо то теж воно горить, в переробці поки не піддається. Поліетилен розпадається залежно від товщини. Для деяких пакетів процес може тривати і кілька сотень років. Проте найгірше, коли целофан горить, твердять екологи. А при неправильній утилізації таке відбувається досить часто. Якщо є якісь сміттєзвалища або полігони твердих побутових відходів, на яких неналежним чином відбувається захоронення відходів, і внаслідок цього відбувається спалення. Тоді в атмосферу викидається велика кількість забруднюючих речовин, які дійсно шкідливі і для довкілля, і токсичні для людини. Згодом з поліетилену знову виробляють поліетилен. Переробні підприємства знаходяться на території області. Дуже приємний приклад, як на мене. І ще цей сюжет дуже яскраво нам показує те, що насправді ми дорога нашого сміття починається ще в супермаркеті, да, де ми можемо, в принципі, не брати лишній поліетиленовий пакет. І хотіла би запитати, чи є взагалі ще такі історії в нашому місті, можливо, пан Степан знає. І продовжимо все ж таки, як донести це до кожної родини, цю відповідальність. Ця історія торкається і мене в тому числі. І я закликаю всіх не використовувати ці пакетики, тому що це є найбільше зло. Цивілізовані країни їх давно вже заборонили, і натомість є альтернатива екоторби. Це те, як і в Радянському Союзі, да, там прали ці пакетики, там авоськи їх називали, там різні.
Це гарна ініціатива, яку треба продовжувати і зберігати. Тобто, тому що на таких дільницях ми отримуємо велику проблему. Ми побачили, що одна людина зібрала їх декілька кілограм, і в то в сумі вийшло пів тисячі квадратних метрів. Це дуже велика територія. Інше, такі історії може бути в кожній родині. І не треба чекати, як казав, що законодавство, а починати їх системно впроваджувати. І просто в мене вже виникла ідея під час цього всього, як це можна впроваджувати, скажімо, на ОСББ. ОСББ – це вже якась одиниця, яка організована, і там буде легше донести ту інформацію. Можливо, міській раді було б цікаво впроваджувати це саме починаючи з ОСББ, тому що зараз це є і пріоритетом серед програм і по енергозбереженню, тобто, і можливо просто поставити ті баки, пояснити людям суть і що воно дає для довкілля і для міста, можливо, навіть для економіки самого ОСББ, і так воно запрацює. Пані Інна? Я думаю, що ми вже над цим працюємо, і ОСББ ми ще деякі 2-3 будинки надали спеціальні контейнери для того, щоб вони не щоб людей навчили лампочки, батарейки скидати в ці контейнери. І коли в нас працюють мобільні пункти, вони з нами зв'язуються, і ми в них забираємо їх. Така практика вже є, але я хотіла б ще повернутися до людей наших, до мешканців, для того, щоб менше цих відходів виробляти, от, наприклад, органічні відходи. Ми постійно маємо проблему з спалюванням листя гілок. Це дійсно, так як говорив Степан, це наскільки нескладно на своєму будинку, на подвір'ї зробити невеличку компостну яму, і воно за півроку все перегниває. І, до речі, я була на конференції, на одній з конференцій, де науковці представляли свою роботу, і вони доказали, що листя, яке перегнило з гілками і органіка з городів, з міської території, з доріг, вона не є шкідливою. Вони зробили таку наукову роботу, дослідили, і тому що така думка ходила, що багато важких металів в цьому, а насправді можна використовувати для удобрення своїх грядок. Тому і люди повинні розуміти, що ми можемо зменшити, на стадії домашній можемо зменшити ці відходи. А міська влада, звичайно, поставила для себе задачу якось провадити. Дякую, пані Інно. У нас на зв'язку є глядач, давайте почуємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я бачив, що ви розповідали про нашу переробну лінію і що вона працює тільки зі сміття, яке на даний момент вступає до нашого полігону. А що буде робитися з тим сміттям, яке вже є в наявності на нашому полігоні? Це перше питання. І не таке питання, як поради, щоб краще наші мешканці сортували сміття, вони є пропозиції, щоб надавати безкоштовно пакет для різного сміття по кольорам. Можна розділити їх так. Дякую. Так, тобто кожен сорт сміття, тобто біологічне, металеве, пластикове, надавати безкоштовно. Дякую, ми вас пакет, почули і вашу ідею. І щоб вони сортували, тобто я так думаю, що це набагато пришвидшує сортування сміття. Ми зрозуміли вашу точку зору, дякуємо. Ми продовжуємо. Видно, що людина дзвонить, напевно, що вона вже сортує сміття, як питання, в принципі, адресовані до пані Інни, а про далі поговоримо все ж таки про ідеї. Щодо першого питання, що буде з нашим полігоном, по-перше, зараз там запрацює установка по вилученню біогазу. Це вже буде просяде полігон на певний відсоток, і це вже буде унеможливить запалювання його, загоряння цього полігону. Це виграла тендер організація, і я думаю, що до кінця року воно буде впроваджене. Надалі немає такої практики в нас, щоб переробляти те сміття, яке вже на полігоні. Полігон має підлягати рекультивації. Коли буде запрацює сміттєсортувальна лінія, це тимчасово. Взагалі йде мова про сміттєпереробний завод, де буде відбиратися ресурсно цінні компоненти, вторсировина, окремо буде РДФ, це те, що можна буде спалювати, і органіка. І коли запрацює сміттєпереробний завод, тоді з полігоном будуть вирішувати питання його рекультивації, тобто пересипка ґрунтом, накриття, щоб
там просто будуть рослини рости. Ну, переробляти його, доставати звідти те все, крім газу, це вже поки що в нас це нереально. Пані Інна, ще глядач говорив про те, що в нього є ідея для того, щоб люди сортували сміття, видавати їм пакети різних кольорів, щоб туди, ну, відповідно складати сміття. От мені взагалі цікаво, чи можливо міська влада збирає ідеї якісь, ну, які можна потім буде впровадити, чи ні? Так, ідеї збираємо, думаємо над ними, але справа в тому, що це все наші з вами кошти. Все, що ми запровадимо, ну, хочу сказати, що в нас досить найнижчі тарифи на сміття. Якщо ми запровадимо всі ці ідеї і запрацює, звичайно, мусять тарифи піднятись, і немало, в 4-5 разів. Для людей це навантаження. І немає ще, я ж кажу, немає такої політики державної, яка б сказала, оце робимо і все. І тому зараз стоїть задача, що якби і на людей навантаження не дати, і як це все вирішити. А ідею вашу щодо пакетів я передам робочій групі. Чи є, можливо, у вас, пане Степан, якась також репліка? В цілому я подякую людині, яка зателефонувала, про те, що взагалі є якісь ідеї. Дуже важливо себе відчувати якоюсь частинкою, да, цієї мікросистеми, яка називається місто. Ми не є тим відокремленим, і ми не вправі говорити, що тільки влада має все вирішувати. Дійсно, демократія говорить про те, що ми всі рідні, і я вважаю, що країна Україна є демократичною країною, і в нас є змога такі ідеї генерувати, але важливо бути частинкою їх втілення. Тому навіть якщо виникають ідеї глядачів щось зробити на рівні будинку, зробіть це. Поставте в себе в під'їзді коробочку, там, де ви зберете батарейки. Потім внесіть ці батарейки до управління екології і благоустрою. Вам буде вдячні. Ви збережете, принаймні, там, де, там, якусь частину землі, для того, щоб вона була в спадок дітям здоровою і хорошою. Інше, коли ми говоримо взагалі про систему сортування сміття в Хмельницькому, то ми заходимо в таке колесо. З однієї сторони, коли ми спілкувалися з потенційними інвесторами, які цікавлять наш, ну, наш полігон і запуск там, да, там якогось тематичного бізнесу, вони кажуть, ну так, цікаво, але було б бажано, щоб місто вже почало сортувати принаймні там на третину, тобто, або на 20. Тобто, з однієї сторони, інвестор каже, ми готові, якщо вже щось почнеться, а з іншої сторони є громада, яка каже, ну ми почекаємо інвестора, поки він почне щось робити. Тобто ми дійсно маємо взяти на себе відповідальність і почати щось робити самі. На рівні будинку, під'їзду, окремої квартири, ОСББ або мікрорайону. Але все ж таки, як цю ідею донести до кожної родини? Пан Юрій говорив, що, ну, еколог наш, що це має бути прям тотальна пропаганда. Чи погоджуєтеся з цим? Для мене це є просто екологічний тренд. Я, ну, поїздив трошки по світу і побачив, як це працює там. І, ну, повірте, коли ми приїжджаємо в цивілізовану країну, в країну з розвинутою економікою, і бачимо, що там чисті вулиці, то це зовсім не через те, що там комунальники гарно працюють. Там просто елементарно не смітять. Так само і з питанням сортування. Люди елементарно цікавляться цим питанням. А яка екологія в країні? А який корінь проблеми? Поцікавтеся тим, да, який стан взагалі екології в країні. Скільки річок зникло за останній рік? Це сума, там, цифра більше 300 річок зникло. Да, там. Це все наслідки того, що ми щось неправильно робимо. І коли ми просто поглибимося в ці теми, то ми зрозуміємо, що треба жити по-інакшому. А питання, як по-інакшому, ми самі знайдемо відповідь, коли вже будемо ці кроки робити вперед. Крок перший – це почніть сортувати в себе те, що можна здати по дорозі на роботу. Папір, пластик хоча б, тобто, да? Скло, пляшки. От. А далі, ви вже коли це почнете робити, то це вже буде з вашою звичкою. У вас потім з'явиться бажання щось збільшити, щось, да, там, якось більше робити свій вплив, можливо, ви переконаєте свого сусіда, можливо, потім будинок. І так от розростеться на все місто. Це нібито просто звучить, але так воно і є. Тобто, що ми є одиниця чогось одного великого. І якщо ми кажемо на когось іншого, та ні, це він має робити. Ну, так воно буде... І ця естафета із руки в руки передатися, і відповідальність ніхто не буде брати. Беремо на себе відповідальність за нашу країну, за наше чудове місто, і буде в нас класне майбутнє. Я б хотіла ще додати, от ми говоримо про сортування, але хотілося б донести до людей, що можна дійсно менше тих відходів, які навіть у нас і не переробляються. От візьмемо звичайні наші губки для миття посуди. Період їх розкладу 200 років. А рекомендують нам їх міняти
кожну неділю. Ну, кожна господарка може один раз скористатись губкою, а другий раз взяти чисту тканинку, яка залишається так, як колись користувалась, або та ж сама миючі засоби. Сода нічуть не гірше наша звичайна відмиває, ніж. Тобто ми маємо не тільки думати про сортування, ми в першу чергу маємо думати, як, так як і говорив Степан, з цими пакетиками, як менше оцього шкідливого купляти. Звичайні памперси, вони 300 років їх період полурозпаду. Так. То теж бажано трошки міняти їх на підгузки, як ми колись це робили. Тобто люди мають усвідомлювати, що прагнути до всього, до чистого довкілля, до всього природнього. Як вирішити проблему переробки сміття і взагалі організації цієї справи, нам також пан Юрій прокоментував. Давайте подивимося у сюжеті. Ми сьогодні маємо проблему сміттєпереробних заводів. Так? Ми сьогодні маємо також проблему, що люди, які в бізнесі, можливо, навіть на базарах, мають приватний бізнес, мають кошти, ну, в банк вони понесуть, але розуміють, що часом банк не зовсім надійний. Вкладають гроші куди? В нерухомість. Нерухомість, вона дасть прибуток, але не такий. А якби була хороший фінансовий механізм, і хороша роз'яснювальна робота, люди з такою самою охотою би понесли гроші, якби акціонерне товариство, чи як би його назвати, для будівництва сміттєпереробного заводу і обов'язково для збору. Я би хотів, щоб от така модель була на Хмельниччині. Є гроші в людей і є проблема сміття. Управління економіки це має продумати. І продумати всю цепочку, щоб вигідно було на кожному. Той, хто здає, переходить на багаторазову посуду, скажімо, щоб мав свій зиск. Той, хто вкладає гроші в перевозку, в збір сміття, в перевозку сміття, щоб знали, для чого вони, який прибуток вони можуть отримати. Потрібно вирішувати питання комплексно. От. А для цього достатньо декілька, 2-3 заводи на території області. Погоджуєтесь з думкою нашого експерта? Погоджуюсь з тим, що робота триває. Я знаю, що дійсно управління економіки має свої ідеї, вони вже і мають потенційний проект, який там може бути. І питання ж не тільки стоїть в тому, щоб знайти інвестора. Інвестори самі приходять і кажуть, ми готові. Питання в тому, чи готові громада до елементарно поведінкових речей, коли ми змінимо своє ставлення до питання сміття і почнемо жити свідомо. Пані Інна? Ну, знову ж таки, якщо буде побудований сміттєпереробний завод, про що зараз йде мова, і визначається, який він має бути, треба навчити, щоб туди не попадали будівельні відходи, щоб туди не попадали небезпечні відходи. Тобто навчити людей сортувати, відбирати. Тому що якщо ми запустимо дороговартісні завод, сам він не може цього сприймати. Це буде значно більше коштів на ремонт його, ніж на експлуатацію. Тому треба це все. На цій стадії ми починаємо працювати з навчання людей, правильно, маркетингова компанія, що відбирати, як сортувати. Далі стоїть питання про те, що органічні відходи не попадали на полігон, великогабаритні відходи. До речі, користуючись нагодою, знову ж таки звертаюсь до мешканців, що коли ви робите ремонти квартир чи будинків, не викидайте це все в контейнери, не платите за це, ви повинні викликати машину спецкомунтрансу, зателефонувати і додатково заплатити за це. Вони вивезуть туди, де виділена діляночка для цих великогабаритних відходів, але не викидати це все в контейнери і тим більше не ставити біля контейнерів. Тому що ми таким чином забруднюємо, ми бачимо, що контейнери прибрали, біля контейнерів у нас купи сміття. А це все додатково кошти на вивезення, на прибирання. І знову ж таки, це наші з вами кошти, які ми платимо, з податки, з яких ми платимо. Тому ми самі маємо дбати про свої кошти, про своє здоров'я. Наскільки так, навскидку, взагалі громада зараз готова? Я знаю, по прикладу Вінниці. Дуже багато сімей, які сортують сміття, яким не байдуже. Але коли проходиш біля смітників, розумієш, що багатьом байдуже. Я тут сьогодні спілкувалася з вінничанами. Вони 2 роки сортують органічні і неорганічні. 2 типи відходів, 2 типи контейнерів стоять. Тобто вони тільки за 2 роки навчили, вони говорять, що 60%. 2 роки, от зараз тільки вони провели. Що хоча б на 2 роки. Що 60% за 2 роки навчання вони люди вже сортують. Я думаю, що в нас
менше трошки готую. От буквально перед ефіром мав розмову з експертами з екоклубу, це Рівненська громадська організація. Вони казали про досвід, який переймали в Сан-Франциско, величезне місто, в Каліфорнії, і нібито цивілізоване. Але тим не менш, коли там постало питання про сортування сміття і про те, як з громадою працювати, то в них на це пішло 3 роки. Тобто, ну це слід розуміти, що процес не там одномісячний, не однотижневий, і як би то не було, якщо раніше цієї роботи не велося, то це треба робити з нуля, і ми на це маємо покласти принаймні декілька років. Друга теза, от я скажу як з досвіду роботи з молоддю. Чому важливо робити акцент на цьому поколінні? Тому що люди молодого віку, школярі, студенти, в них трошки інше ставлення до життя і інакша парадигма його сприйняття. Коли ми спілкуємося з молодими людьми, ми завжди відчуваємо від них мислення, типу, от коли я стану дорослим, коли я виросту, в майбутньому я там буду робити те-те-те. Коли спілкуємося з дорослими, також часто помічаю, що навпаки зворотній зв'язок. Тобто, от раніше було добре, тобто раніше було ось так. Ми зараз можемо сказати, що в принципі за молодими в нас зараз дорога, і коли всі діти виростуть, то в нас 100% людей будуть сортувати. Я маю на увазі те, що з молоддю буде легше працювати і легше пояснювати, і потрібно це робити, щоб зараз закласти правильне зерно, яке потім проросте. Тому що сьогодні він студент, а завтра через років 10 він вже чиновник, який за це відповідає. Так, на цій позитивній ноті ми завершуємо сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто були з нами. Нагадую, що вже завтра о 18:10 на каналі Поділля Центр буде проект «Де правда». Якщо у вас є питання з приводу теплопостачання, то завтра ефір буде саме для вас. Отож, до наступної зустрічі.